привіт! Сьогодні ми з вами на каналі «Відкрити». Мене звати Альона Різник, і ми з вами сьогодні будемо танцювати у стилі латина. Так, вам не почулося, будемо саме танцювати. Сьогодні ми з вами танцюємо запальну сальсу. Тож, поїхали! Почнемо з перших кроків. Перші кроки ми робимо вниз, коліно дивиться униз, ступаємо на всю стопу, наче підіймаєтеся по сходах. Ліва ніжка, права, ліва, права. Усі рухи будемо робити на раз з лівої ніжки. Танцюйте з нами, приєднуйтесь. Давайте разом танцювати запальну сальсу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо у вас вже добре виходить, то ми далі будемо продовжувати робити у ритмі сальси ці кроки. Робимо з вами паузу на 4 і на 8. 3 кроки, 2, 3, на 4 ми робимо паузу. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, пауза, 1, 2, 3, пауза, 1, 2, 3, пауза. Так будемо рухатися завжди. Завжди на 4, на 8 у нас з вами буде невеличка пауза. Вона буде прив'язана до музики, так як в музиці в нас буде два такти. В один такт ми робимо три кроки і в інший. З лівої ніжки ще раз робимо на місці. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз не відступую 4 і 8, але ви вже знаєте, що на 4 і 8 ми стоїмо на місці. Тож поїхали ще раз. І 5, 6, ліва на раз. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, пауза. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, пауза. Поїхали з вами ще раз. З лівої ніжки по 3 кроки. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З лівої ноги разом з вами ми робимо крок вперед. 1. Далі правою ніжкою ми робимо крок на місці. 2. Лівою збираємо ніжки. І 3. І на 4 робимо знов паузу. Правою ногою назад, лівою вперед, правою на місці. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, пауза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, і ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну як? Перший шаг ми вже з вами зробили. Тепер давайте зробимо ще один крок зліва направо. Лівою ногою робимо крок у сторону. 1, крок на місці. 2, збираємо ніжки разом. 3, 4, пауза. І 5, на місці, разом, пауза. В сторону, центр, разом, пауза. В сторону, центр, разом, пауза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ще раз дуже-дуже повільно. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вперед-назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 6, 7. І ще один раз. Раз, 2, 3, 4, 5. В сторону з лівої ніжки. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте разом зі мною у більш швидкому темпі. Поїхали. 5, 6, 7. Вперед. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, в сторону, 5, 6, 7, і 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, останній раз, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, і ще один крок. З лівої ніжки зараз будемо робити оберт навколо себе. Робимо крок уперед. Правою ніжкою робимо крок на місці. Лівою обертаємось навколо себе. І правою ніжкою шаг на місці дотовчуємо до кінця. Ще раз. З лівої ніжки ми робимо крок вперед. З правої ніжки крок в сторону. Ліву приставляємо. І правою ножкою робимо крок на місці. Лівою, правою. І ще один раз. Вперед і навколо себе. Пауза. 5, 6, 7. Ще один раз. Вперед,
навколо себе, пауза, 5, 6, 7. Трошечки ми з вами обертаємось на носочку. Ліва ніжка, права ніжка. І провернулись так, щоб ви стали знову в ту позицію, з якої ви починали. І далі три кроки на місці. 5, 6, 7. Якщо підлога вам не дозволяє обертатися на одній нозі, тоді ми з вами розвертаємо нашу ніжку так, щоб допомогти собі обернутися навколо себе. Ліва нога, права нога, ліва нога, заходимо далеко-далеко за себе. І 5, 6, 7, кроки на місці. Вперед, бейсік, 2, 3, назад, 5, 6, 7, і ще один раз. Вперед, 2, 3, і навколо себе дуже-дуже повільно. 1, 2, 3, 4, пауза, 5, 6, 7, вперед, назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, і навколо себе у цьому ж ритмі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, базовий, і 1, 2, 3, навколо себе, і 1, 2, 3, базовий, і 1, 2, 3, і сторони в сторону, вліво, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Зараз зробимо з вами ще один крок. Крок на місці. Добавимо з вами невеличку пружинку уверх на сильну долю. На 1, 3, 5 і 7 ми будемо виростати догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 3, 5, 7. Ліву ножку виносимо перед собою. 1, 2, 3, 4, 1, 2, ручки протилежні, перед собою одна рука, інша, одна рука, інша. Ліва нога, права нога, ліва нога, права нога. 1, 2, 3, 4, і зараз ми з вами з'єднаємо усе разом. З лівої ноги робимо крок вперед. 1, 2, 3. І сторони в сторону. І 5, 6, 7. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Вперед-назад, базовий крок. 1, 2, 3. Зі сторони в сторону. І 1, 2, 3. Оберт навколо себе. 1, 2, 3, на місці, 5, 6, 7, і вперед, 1, 2, давайте ще раз дуже-дуже повільно, вперед і назад, 5, 6, 7, вперед і назад, зі сторони в сторону, 1, 2, 3, 5, 6, оберт навколо себе, вперед, навколо, на місці, 2, 3, і одна нога, інша. Одна, інша. Ще раз. Один, два, три. Базовий. Вперед, назад. Вперед. І назад. В сторону. І один, два. Оберт навколо себе. Один. На місці. П'ять, шість. І вперед. Один, два, три. Вперед, назад. Один, два, три, чотири. П'ять, шість. В сторону. Один, два, три. Оберт. І один. 3, 5, мамбо, 1, 2, 3, базовий крок, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, по колу, і 1, 3, мамбо, 5, 7, 1, 3, 5, 7. Тож ми з вами великі молодці, тому що сьогодні ми з вами танцювали надскладну і надкрутезну сальсу. Продовжуйте танцювати разом з нами, продовжуйте танцювати латину. Ми з вами ще зустрінемось на каналі «Відкритим». Дивіться нас на YouTube. Гарного вам дня!